Я пам'ятаю, у мене почалися дуже великі і кошмарні видіння з того моменту конкретно. От я настільки відчув цю енергетику, от енергетику смерті. Потім я вже почав вивчати детальніше те місце, ту історію. І це місце побудоване на кістках, зокрема на кістках українців, козаків. Це от насправді дуже тяжке місто. От я коли приїхав звідти, я пам'ятаю, мене ще дуже довго колошматило. І мені з того моменту почали приходити видіння. Мені снилися ріки крові, мені снилися цвинтарі. В мене почалися проблеми зі здоров'ям досить серйозні. Я почав худнути. Щоб ви розуміли, при своєму рості, майже 1,80 м, важив менше 50 кілограм. От настільки мене от почало виснажувати ця енергетика.